Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Хлопця, який був разом з дівчиною, котра втопилася на тернопільському ставі, досі не знайшли. У Тернополі продовжують вакцинувати дітей проти кору. На тернопільському острові Кохання встановили оригінальну лавку. Хлопця, який був із 18-річною дівчиною, тіло якої вчора витягнули із тернопільського ставу, ще досі шукають. Працюють водолази, рятувальники і правоохоронці. Зниклого оголосили в розшук. Працівники ДСНС здійснюють пошуки на тернопільському ставі, а також працівниками слідчого підрозділу проводяться слідчі дії з метою встановлення місця знаходження даного чоловіка. Було виявлено надувний човен поруч з островом закоханих. Всередині човна знаходилися особисті речі потерпілої дівчини, а також мобільний телефон, гроші, ключі від автомобіля, косметичні засоби. Автомобіль пошуковими заходами було знайдено зі сторони Білої, поруч з тернопільським ставом. За інформацією правоохоронців, загибла була одягнута. При попередньому огляді експерт не виявив жодних тілесних ушкоджень. Тіло направлено на експертизу. За даним фактом, слідчим відділом Тернопільського відділу поліції внесено відомство до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» додатковою відміткою «Нещасний випадок». Сьогодні сталася ще одна трагедія на воді. На Шумщині втопився 70-річний чоловік. На Тернопільщині стартувала операція «Мігрант». Співробітники міграційної служби спільно з правоохоронцями перевіряють іноземців та наявність у них відповідних документів, аби мінімізувати потенційні порушення українського законодавства. Наші кореспонденти дізнавались умови для перебування іноземців в Україні. Станом на 1 серпня цього року на території Тернопільської області перебували 1917 осіб, які тут тимчасово проживають. Більшість з них, а це 1700 людей – студенти. На сьогоднішній день, відповідно до законодавства України, іноземці можуть в Україні перебувати тимчасово протягом 90 днів зі 180. Це громадяни з країн з безвізовим порядком в'їзду або на період, який наданий візою. Станом на сьогоднішній день короткострокові візи у нас видаються на 90 днів. Вони можуть бути одноразові або багаторазові. Один із документів, які дають право тимчасово перебувати іноземцям в Україні, є спеціальна посвідка. Підставою для тимчасового проживання є отримання посвідки на тимчасове проживання. Вона видається строком на один рік на загальних умовах і для студентів, які тимчасово проживають на території України, на період навчання. Також є іноземці, які постійно проживають на території України. Це іноземці, які документовані посвідками на постійне проживання, тобто вони отримали дозвіл на еміграцію в Україну. Відповідно, вони вважаються резидентами України. Наразі на Тернопільщині є близько 2300 іноземців, які тут постійно проживають. Щодо підстав отримання візи, то їх досить багато. Найчастіше – це навчання в Україні або воз'єднання сім'ї. Також останнім часом актуальне питання для стосовно тих іноземців, які в'їжджають в Україну з метою працевлаштування. Вони відкривають візу для здійснення цієї діяльності. Таких іноземних громадян на Тернопільщині є 47. Також Тетяна Мулик розповідає, міграційна служба має налагоджену співпрацю як з патрульною поліцією, так і з іншими правоохоронними органами. Якщо так стається, що вони зустрічаються з іноземцями, як правило, це вже в рамках або адміністративного, або кримінального правопорушення. Основний документ для них – це паспортний, в першу чергу, так само, як і для громадян України, а також посвідка. Якщо це є посвідка на тимчасове проживання або на постійне проживання, зовсім інша ситуація з тими громадянами, які тимчасово перебувають, як я вже говорила, це 90 днів протягом 180. У нас налагоджена співпраця, коли ми перевіряємо законність перебування цих іноземців. В першу чергу такі документи перевіряються. Щодо тих, хто вчасно не виїхав з України, то їм у випадку незаконного перебування тут для виїзду надають 30 днів. В іншому разі через суд їх відправляють примусово. Цього року, до речі, на Тернопільщині вже було 8 таких випадків. День законного перебування – це останній день візи, не дивлячись на те, що вона ще не використала 90 днів. Але дуже часто є ситуація, коли особи просто ухиляються від виїзду. Нагадаємо, протягом серпня на Тернопільщині триватимуть загальнодержавні профілактичні заходи під умовною назвою «Мігрант». Кір, краснуха та паротит, а в народі свинка – це вірусні захворювання, які можна попередити шляхом вакцинації. У дитячій міській поліклініці отримали чергову порцію цих доз для щеплень, але не всі батьки погоджуються їх робити. Детальніше про ситуацію у наступному сюжеті.
Тернопільська дитяча міська комунальна лікарня на початку липня отримала 5 тисяч доз вакцини для проведення щеплення проти кору. Проте 2250 з них ще не використали. Педіатри переконують, відмовлятися від щеплення не варто. У нас ситуація складалася таким чином, що в минулому році ми отримали вкрай недостатню кількість вакцини. Було заплановано на 2016 рік охопити 6700 дітей, а ми отримали тільки 760 доз. І ті батьки, які відмовлялися, ну, будемо говорити так, як є, не було особливої потреби їх переконувати, бо ми не мали чим робити. Тепер ті самі відмовники можуть створювати нам далі проблеми. Олена Федорова пояснює, кір – це вірусне захворювання, яке відноситься до керованих. Тобто має бути 95% щеплених дітей, аби вакцинація давала необхідний результат. За планом її роблять два рази у віці 1 та 6 років. Проводимо комплексною вакциною, яку ми називаємо КПК, то є кір, паротит, краснуха. Кір знають всі, краснуха знають всі, паротит – то є в народі свинка. То є три таких вакцини, від яких діти повинні отримувати захист. Але захист працює тільки в тому випадку, коли він є колективний. Одна щеплена дитина погоди не зробить. Олександра Грабчак, лікар-педіатр із чималим досвідом роботи, наголошує, кір насправді дуже небезпечний. Згадує, як в роки, коли вакцинацію ще не проводили, діти хворіли масово, цілими групами. Смертність від кору тоді була і досить висока. А зараз, після того, як ввели вакцинацію від кору, то у нас епідемій не стало таких великих. А потім, коли ввели ще ревакцинацію в 6 років, то взагалі випадки кору тільки поодинокі, десь хтось такий вже, що має низький імунітет або мав дуже тісний контакт такий вже. Вірус корі, він має здатність епізодично давати спалахи. І зважаючи на ту періодичність і на те, що вже і в районах області кір з'явився, і в сусідніх областях кір є, є підстави сподіватися, що може з'явитися кір в місті Тернополі. Станом на сьогодні жодної дитини хворої в місті немає. Спеціалісти кажуть, вакцина перевірена та відповідає всім необхідним вимогам. Ну, в більшості взагалі немає ніякої реакції, але якщо є підвищення температури до 38, взагалі вона не фіксується навіть як температурна реакція. Це рахується нормальна реакція організму на те, що він отримав дозу вакцини. Сьогодні щеплення робити прийшов маленький тернополянин Денис. Прийшов з мамою, сестричкою, і укол буде від краснухи, щоб бути здоровим. Всю процедуру хлопець мужньо витримав і запевнив, почувається добре. Тим ж батькам, діти яких вище згаданого щеплення ще не робили, радять звернутися до свого дільничого педіатра. Чималу кількість послуг, які надають в державних органах, можна отримати в онлайн-режимі через портал iGo. Наразі найпопулярнішою є реєстрація в електронну чергу для подачі документів на закордонний паспорт. Стати у чергу для оформлення закордонного біометричного паспорта можна кількома способами. Окрім живої черги, на Тернопільщині у деяких підрозділах Державної міграційної служби можна зареєструватися і в електронну – через термінал у підрозділі або онлайн – через сайт відомства. І ще один варіант – портал iGov. Ще до того, як в нас з'явилася електронна черга від ДМС, ми підключили значну частину підрозділів до електронної черги, яку ми генеруємо за погодженням з кожним окремим підрозділом в тому режимі, в якому вони скажуть. Тобто вони говорять, що в нас є там більш-менш не дуже зайняті години, в там 2 години на день, коли менше відвідувачів, ми можемо в той час прийняти по електронній черзі, допустимо, там 4 чоловік. І ми на місяць наперед відкриваємо в тих районних підрозділах онлайн-чергу. Вона з'являється в автоматичному режимі. Опівночі запис можна зробити на найближчі 2 тижні. Якщо ви реєструєтесь в ту саму чергу на порталі iGo, ви отримуєте одразу на пошту повний пакет документів, які ви маєте мати з собою. Посилання для друку квитанції на сплату в цих послуг. Тобто людина приходить вже з повністю заповненими заявами, які потрібні додаткові, наприклад, якщо вона там на дитину робить паспорт. Ходить з оригіналами документів, вона чітко знає, які з собою потрібно принести, сплаченими вже всіми послугами. То можна відкрити статистику, де вже, наприклад, це паспорт для виїзду за кордон, але для дорослих. Тобто не для дітей, для дорослих, тому що для дитини і для дорослих окремі послуги. Для дорослих це 3096 було надано. Так само для дитини, якщо ми зараз зайдемо в паспорт
для виїзду за кордон, але для дитини, то дитячих паспортів було 913. Тернопільська область потрапила в число перших, де запустили електронну чергу на паспорти через портал iGov. Плюс в нас не тільки інтегрована черга з терміналами ДМС, в нас окремі підрозділи підключені, де немає, взагалі не було електронної черги передбачені. Тобто це є певні районні підрозділи, хоча, на жаль, вони не всі. Тому що якби були підключені всі підрозділи, була більша можливість, надавали більше місць для запису, то статистика була б відповідно більша. Для тернополян я б радила не чекати, що вони зможуть записатися в місті Тернопіль чи в Тернопільському районі, тому що ці підрозділи вони надзвичайно популярні. Якщо подивитись на нашу сторінку, там є відгуки одної жіночки, яка намагалася записатись в 12 годині ночі, щось на НФ2, з 12.07 вже не було місця. Вона в результаті записалась в районний підрозділ, це в райони навколо Тернополя, в які в досяжності пів години їзди до години. Варто зауважити, проект iGov волонтерський. Його започаткували у Дніпрі більше 2 років тому. На порталі є чимало державних послуг, які переведені в електронну форму. QR-коди, оновлений портал Тернотур.com.ua та браслети із хештегами. Більше про способи та особливості популяризації Тернопілля дізнаєтеся вже із наступного сюжету. QR-код – явище не нове, втім у сучасному світі досить корисне. Такі чорні квадрати із зашифрованими у них даними можна побачити у різних місцях. Відсканувавши за допомогою камери мобільного телефону чи планшета, можна дізнатися зашифровану інформацію. Найближчим часом на туристичних об'єктах, пам'ятках архітектури, палацах, замках та соборах Тернопільщини розмістять ось такі таблички. Якщо ми тут говоримо про музей Лемківське село, там є екскурсоводи, є працівники, тобто з цим простіше. Але якщо ми говоримо про якийсь замок, який десь там стоїть під селом і зрозуміло, що там немає, скажімо, обслуговуючого персоналу, але туристові цікаво якусь отримати інформацію, скануючи оцей QR-код, турист отримує коротку інформацію до 140 символів українською і англійською мовами. Сканування цього коду не потребує підключення до інтернету, адже є об'єкти, де немає покриття і доступу до мережі. Все, що потрібно – це смартфон і відповідна програма. Вибравши її, скануємо і отримуємо інформацію. Музейний комплекс «Лемківське село». Музейний комплекс складається з 8 експозиційних залів, основного приміщення та 7 дерев'яних будиночків під відкритим небом. Тут представлена матеріальна і духовна культура лемків. Це єдиний заклад в Україні, де зосереджена найбільша збірка пам'яток історії, мистецтв і побуту лемків. Понад 3000 предметів. Ця ж інформація є англійською мовою. Тобто турист, скажімо, мінімальну таку інформацію, що це таке, може зразу ж на місці отримати. На розроблених табличках є ще один QR-код. З його допомогою можна перейти на туристичний портал Тернотур.com.ua. Втім, тут вже потрібен доступ до інтернету. Створили туристичний портал, який зараз наповнюється, тобто робота над ним ще ведеться. Але він працює, тут є туристичний календар, де є наші події, є інтерактивна карта на базі гуглівських карт. Кожен турист, який чи вже є в області, чи планує відвідати область, може індивідуально промалювати собі маршрут, який його цікавить. Може, звичайно, звернутися до туроператорів, які можуть йому запропонувати вже готові маршрути. Вартість однієї такої таблички – 70 гривень. Наразі зробили 100. Назар Яворський пояснює, це лише перший етап. Серед іншого додає, що для популяризації туристичних цікавинок Тернопілля задіюють і соціальні мережі. Щоб туристи знаходили більше інформації про подорожі, використовують спеціальні хештеги. Використовуємо хештеги Тернопілля і хештег NewEmotion. Давно, буквально минулого тижня, ми виготовили такі браслети, оскільки в нас минулого тижня відбувалася Рада туристичних міст регіонів, приїхали керівники, які відповідають за туризм зі всієї України. Власне, вони також робили багато фотографій. І зараз ми приймаємо всеукраїнський прес-тур. І, власне, нашим гостям ми даруємо такі браслети для того, щоб вони могли і свої фотографії, власне, підписати цими хештегами і по цих же хештегах знайти більше інформації.
Такі браслети поширюватимуть в туристичних інформаційних центрах. Варто зауважити, окрім Тернопільського на вулиці Грушевського 2 та обласного на Качали 3. За словами Назара Яворського, такі центри активно з'являються і по районах. У Бережанах та Заліщиках вже працюють, найближчим часом планують відкриття і у Кременці. На Тернопільському острові Кохання встановили оригінальну лавку. Що в ній особливого, дізнаєтесь далі. Це одна із лавок у парку Шевченка. Встановили її на острові Кохання. Проте така лавка наразі в Тернополі єдина. Ми врізали туди світлодіоди, врізали в лавку світлодіоди, які дають можливість управляти можна з пульта або задавати певні режими її роботи. Але сама форма лавки вона може змінюватися, обговорюватися в залежності від того, де вона встановлена. Ця лавка пробна для того, щоб десь подивитися на реакцію людей, чи подобається взагалі людям. У вечірню пору доби лавка підсвічується, режим кольорів можна обирати. Незважаючи на те, що у Тернополі досить часто трапляються акти вандалізму, Володимир Яремчук переконаний, місто варто урізноманітнювати. Вчора було дуже цікаво, як діти реагують, тобто вони навіть не злазять з цієї лавочки, стараються там посидіти, якось батьки навіть забирали їх. Тобто щось цікавіше запропонувати тернополянам, але проти вандалів, проти тих людей, які ламають, напевно, немає приємно. Узгоджували ідею особливої лавки з працівниками управління житлово-комунального господарства. Ідея була така спільна – реалізувати десь біля озера, де його буде найбільше видно, найбільше можна буде попробувати, як на нього зреагують люди, як зреагують туристи і яка взагалі буде реакція на встановлення такого роду освітлювального приладу, яка би трішки розбавила, зробила чуть-чуть цікавішим. Трішечки цікавішим перебування тут на острові Кохання. Вже невдовзі у Тернополі можуть з'явитися й інші подібні проекти. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Приємного вам вечора та хорошого настрою. До зустрічі на телеканалі НТБ.